Альфред Нобель – хімік, інженер, винахідник динаміту. Альфред народився 21 жовтня 1833 року у Стокгольмі. Батько Нобеля був досвідченим інженером і неабияким винахідником і намагався заснувати прибутковий бізнес у Швеції. У 1842 році родина переїжджає до Санкт-Петербургу, де батько очолював виробництво вибухових речовин. Батьки наймають Альфреду приватних вчителів. Він з легкістю освоює хімію і вільно говорить, крім рідного шведського, англійською, французькою та німецькою. У 1850 році, коли Альфред досяг 17-річного віку, він відправився у подорож, під час якої відвідав Європу, а потім і Сполучені Штати Америки. У Парижі він вивчав хімію, а в Сполучених Штатах Америки зустрівся з Джоном Еріксоном, шведським винахідником парової машини. Через 3 роки Альфред Нобель почав працювати в компанії батька, яка спеціалізувалася на виробництві боєприпасів у ході Кримської війни. Після закінчення війни фірма стала виробляти деталі для пароплавів, що будувалися на Каспійському морі. Повернувшись до Швеції з сім'єю, Альфред присвятив весь свій час механічним і хімічним експериментам. У 1863 році Альфреду вдалося винайти детонатор, який надав можливість використовувати порох для вибуху нітрогліцерину. Винахід створив йому репутацію і зробив найбагатшим хіміком в історії. Але успішний винахід завершається трагедією. Його стокгольмська лабораторія злітає на повітря. Від потужного вибуху гинуть його брат Еміль і близькі друг – хімік Хецман. Нобель ніколи не допускав думки про те, що динаміт буде використовуватися не тільки в будівельних і гірничих роботах, а й для знищення людей. Звістка про це викликала у винахідника серцевий напад. Надалі він неодноразово робив невдалі спроби заборонити використання цієї вибухової речовини у військових цілях. У 80-х роках 19-го століття Нобель винаходить бездимний порох. Цю вибухову речовину стали закуповувати усі європейські країни. Нобель продовжує працювати. Загальна кількість його патентів досягає 355. Нобель також експериментував зі штучними замінниками шовку, шкіри і гуми. У 1891 році, посварившись із Францією, Нобель заснував свою резиденцію в Сан-Ремо. Там він побудував маленьку хімічну лабораторію. А в 1894 році він придбав залізоробний завод у Верланді. В цей же час Альфред почав відчувати болі в серці. І 10 грудня 1896-го Альфред Нобель помер на своїй віллі у Сан-Ремо від крововиливу в мозок. Йому було 63 роки. У своєму заповіті він передавав усі свої статки на створення фонду, кошти з якого повинні надаватися тим, хто протягом минулого року вніс особливий внесок у історію людства. При цьому Нобель наполягав, щоб ця премія була надана видатним вченим, літераторам і громадським діячам незалежно від країни їх походження. Наразі Нобелівська премія є однією із найпрестижніших світових нагород.